Слава нації, шановне панство. Ну то що, яка в нас основна війна сьогодні в країні? Почалося, правда? На другому році війни почалася внутрішня війна. І ця внутрішня війна між двома складами. Один склад починається і звучить як «зе», а другий склад – «за». Тобто «зе» почав війну із «за». От як ви думаєте, з чим це пов'язано? Це різниця у світогляді? Це зовсім інший спосіб проведення війни? Це особистісна ненависть якась Зеленського до Залужного? Чи це існує причина ще якогось характеру позаукраїнського? Ось ми з вами сьогодні на ту тему пороздумуємо. І я думаю, що кожен з вас, мабуть, міркує, а що, як справді відбудеться ця відставка? Що буде, як в пса не буде, буде? І ми з вами пошукаємо відповідь на цю тему. Але перш ніж ми перейдемо до цієї відповіді, з особливою точністю, до речі, так, бо ми зазирнемо з вами в історію, бо все це вже було, то апелюватиму до сьогоднішніх наших героїв. Тих героїв, які реально дуже позитивно сприймали і сприймають Залужного як головнокомандувача. І горою стоять за нього. Тобто, кілька слів про Юрія Руфа, відомого як Руфа, це його псевдо, під яким він писав свої поетичні твори, а справжнє його прізвище зовсім не таке, Юрій Дадак. І коли я знайомилася з ним, то саме так він себе відрекомендував. Це було в лісотехніці, коли я читала лекцію про Степана Бандеру. Степан Бандера – практик, теоретик і містик націоналістичного руху. Величезна аудиторія лісотехнічного університету. І тоді до мене підійшов молодий панич і показав свої вірші. Я не можу сказати, що я була в якомусь особливому захопленні від тих віршів. Ну, мабуть, через те, що я філолог. І я розумію, що висока поезія зреалізовується тоді, коли вона настояна на часі. Але сьогодні я хотіла би заакцентувати вашу увагу на тому, що ми маємо читати поезію наших героїв. Зокрема, тих героїв, які віддали своє життя за Україну. Зокрема, тих героїв, які у перші дні цієї великої війни, припинімо вживати повномасштабної, цієї великої війни добровольцями пішли воювати. Так от, мотивація у Дадака, тобто у Руфа, надзвичайно важлива. Чого він туди йшов? Отже, сформулював він це приблизно так. Я йшов добровольцем для того, щоб демосковізувати широкі вояцькі кола, що вражені нігілізмом до української мови та до високих ідеологічних завдань. Він ставив ці ідеологічні завдання, які вписував у свої поетичні твори, які часто, на мою думку, є просто заримованою публіцистикою. Але і сьогодні вона нам потрібна. Ну ось, наприклад, «Мій край» – плацдарм інформаційної війни. Де зброя? Медіа. І де набої? Слово. Стоїть питання – ми або вони зруйнуємо опори та основу? Отже, закликаю заходити на сайт Гверу, це такий бренд, який створив Юрій Руф, і там ви можете придбати збірочки творів Юрія Руфа, а за промокодом Фаріон ви можете отримати 15% знижку на футболки і цікаві светрики. Таким способом ми будемо втілювати в життя принцип, сформульований націоналістами в 20-30 роки «свій до свого по своє». Так от, Залужний свій серед воїнів, тому посягати на цього свого серед своїх насправді закидувати біду у велику державу. Отже, Юрій Руф – герой, який віддав своє життя за нашу з вами свободу 1 квітня 2022 року, автор бренду Гвер. В описі до нашого відео ви можете знайти чіткий поклик на сайт цієї структури і замовити собі те, що вам потрібно. А ми повертаємося до нашої надважливої теми про протистояння між «зе» і «за». Не про протистояння між Україною і Дикою Москвою, щоб на другому році війни набуло якісного виміру у тому сенсі, щоб ми бачили, як наше українське суспільство деколонізується ментально.
І як питання мобілізації не збурює українське суспільство, а навпаки, питання мобілізації згуртовує українське суспільство, тому що у кожного з нас мотивація щодня лише зростає захистити батьківщину. Бо все наше з вами життя – це навіть не наші вчинки, це мотивація наших вчинків. Отже, звідки взялася ось ця інфа, що Зеленський відправляє Залужного у відставку? Якщо зважити на перше джерело, то воно нікчемне. Чому нікчемне? Бо якщо про це повідомляє такий собі одіозний чоловік на прізвище Береза, а насправді це не його прізвище, насправді це псевдо, а за оцією Березою, добре, що не за дубом, і не за кленом, і не за ясеном, сховане справжнє прізвище Бляхер. Боже, яка неймовірна краса. І фонетика, і зміст, правда? Бляхер. Колись ця людина, чи як би його ще ідентифікувати, належав до правого сектору. Страшно собі це подумати, правда? Здається, очолював їхню пресову службу. Потім, як і сьогодні, завжди пропагував протиукраїнські ідеї. І ось він, та ще й говорив мовою ворога, і ось він перший поширює цю інфу, а потім цю інформацію поширюють усі порошенківські засоби медійні, яким ніколи не може бути довіри, тому що це політикани, тому що це дрібні шавки, які обслуговують цього лихваря. І це в нормальної публіки викликало, звичайно, застереження. А ненормальна відразу почала кидати якісь заклики, щоб іти рятувати Залужного. А вже під вечір з'явилася інформація, що, мовляв, 30 січня в адміністрації президента, чи як вони там себе назвали тепер в офісі президента, не йшлося про те, аби відправити Залужного у відставку. Натомість інші джерела пишуть про те, що така розмова відбулася, і начебто Залужному запропонували посаду секретаря Ради національної оборони і безпеки, від чого він відмовився. А далі йому запропонували ще надзвичайно цікаву посаду, яка не є жодною посадою, і на якій ця велика людина, без сумніву, велика людина, це воєначальник, те, що ми сьогодні можемо з вами говорити, те, що працює серце нашої країни Київ, на мою думку, це, власне, заслуга його вміння стратегічно провадити воєнну операцію. Що нас чекає, якщо все-таки Зе відправить За у відставку? Перенесімося у 100 років тому, бо всі ці відео, які ми з вами пишемо, вони завжди спираються на історію, тому що історія має відповіді на всі запитання нашого майбутнього. Не треба ворожити. Треба просто дуже уважно читати українську історію. Це найкращі книжки, які сьогодні мають би стати для вас лектурою не лише збагачення знань, а лектурою формування вашого характеру. Отже, пригадуєте полковника Болбочана? Того Болбочана, який воював на Східному фронті. Того Болбочана, який за 10 днів звільнив Крим. За скільки часу ми звільнимо Крим? Великий знак запитання, правда? Так от Болбочан від большевицької чуми звільнив Крим за 10 днів. І саме це стало підставою для неймовірної популярності Болбочана серед солдатського середовища. Тобто він був професійним воякою. Так само, як професійним воякою є пан Залужний. Я не знаю достеменно світогляду цієї людини. Я аналізувала його виступ на прес-конференції, ви можете це наше відео подивитися. Але те, що він, очевидно, професіонал своєї військової справи, це факт, бо він володіє відповідним фахом. Що відбувалося далі? Далі Болбочан повідомляв Петлюрі про те, що тими силами, які мають тоді українці, неможливо втримати Східний фронт. Аналогічно ми чуємо сьогодні, що тими силами, які ми маємо, силами і фізичними, тобто природного ресурсу, і силами збройними, ми не можемо перейти до контрнаступу. Ще й з огляду на те, що допомога з боку Сполучених Штатів Америки, які є гарантами нашої безпеки з огляду на Будапештський меморандум, але всім плювати на цей Будапештський меморандум, Сполучені Штати Америки не можуть зреалізовувати поки що своїх фінансових бажань щодо України, тому що вони розігрують свою внутрішню карту і правильно роблять. Це проблема їхнього внутрішнього життя. І ця проблема, зрештою, може призвести до втрати лідерства Америки в світі. Але це їхня проблема, а
а не наша. Наша проблема в тому, що ми такими лідерами не стали. Хоч, на мою думку, завжди мали таку можливість. А ця війна цю можливість лише посилює. Так от, коли Болбочан попередив Петлюру про те, що тими силами, які він очолює, неможливо захистити Харківщину, Полтавщину, власне ці терени, які щодня перебувають під страшними обстрілами, чи балістики, чи дронів, чи шахедів і всього іншого, його звинуватили в чому? В зраді. І робив це Петлюра недостеменно спершу своїми руками, а робив це руками такого собі марксиста Волоха. І саме цей марксист Волох у стосунках між Болбочаном і Зеленським відіграв фатальну роль. Можна асоціювати цього Волоха із ще однією людиною, яка працює в Офісі Президента. Неважко здогадатися, кого я маю на увазі. І ми отримаємо знову ту саму історичну трійцю, яку ми мали 100 років тому. Тодішня трійця – це Болбочан, Волох і Петлюра. І теперішня трійця – це За, Зе і є ще одне Є в Офісі Президента. Правда? До чого це все призвело? Це призвело до того, що авторитет Болбочана був настільки потужний, що Болбочан почав загрожувати Петлюрі. І Петлюра зробив оцей найтрагічніший, найжахливіший крок в українській історії і в своїй персональній історії. Він дав розпорядження, персональне розпорядження, вбити Болбочана. І Болбочана вбили на очах українських націоналістів. Навіть українські націоналісти, яких очолював тоді Коновалець, січові стрільці, не здатні були викрасти Болбочана, дуже добре усвідомлюючи, що щодо Болбочана чинять абсолютно несправедливо, організувавши такий собі маріонетковий страшний суд. На превелике щастя, всі матеріали цього вбивства і знищення, психологічного знищення Болбочана видані. Не дай Боже, щоб ця історія повторилася тепер. Але якщо ми читаємо закордонні джерела, то там працює думка про те, що питання відставки Залужного – це є питання часу. Бо поки що замінити його кимось нереально. Ось така історія про взаємини всередині країни. І, зрештою, підсумок. Навіть якщо би не було ось цього, я впевнена, особистісного переконання і проблеми Зе із власною самооцінкою, то ця ситуація вкрай загрозлива для сприйняття України в зовнішньому світі. Тобто зовнішній світ зробить правильні для себе висновки, що в Україні знищують професіоналів. А це катастрофа. Інша річ – знищувати людину політично, зі зрозумілих мотивів, коли йде політична боротьба. А коли людину намагаються знищити під час війни за її професійні якості, це означає, що та людина, яка це робить і це організовує, вже програла. Незалужний програє у випадку його відставки. Програє в першу чергу Зеленський і може програти Україна. Тому якщо це станеться, я вважаю, що наше суспільство має висловити свою позицію і передусім свою позицію має висловити армія, щоб не допустити повторення цього страшного сюжету, який був 100 років тому. Ось така паралель між Болбочаном, Петлюрою і Волохом, і Зеленським, Залужним, і тим, що на букву «Є». Не забудьте зайти на сайт бренду Гвер і купити книжки Юрія Руфа, а якщо хочете купити гарні светрики і футболочки, то з промокодом з 15% знижкою промокод Форіон можете придбати і класні футболки, де написано лесені слова. Слово – зброя. Чи не так? Слава нації! Смерть ворогам!